Пане Миколо, скажіть, будь ласка, на вашу думку, як яким має бути справжній патріот? Справжній патріот, якщо говорити про патріота держави, української держави, він повинен перш за все бути відповідальний за долю української держави. Це саме головне. Ну, перше, це звичайна чесність, доброта, готовність пожертвувати собою раді блага своєї країни, раді своєї сім'ї, заради своїх побратимів. Також я вважаю, що так, брат, кожен українець має відчувати гордість за свою батьківщину. Я думаю, на мою думку, це дві головні якості: побратимство та жертовність. Навіть в словах гімну, да, України є такі слова: душу і тіло ми положимо заради свободи. І треба пам'ятати, що ми браті, що ми козацького роду. Да, це головні якості, ну, які присущі. І якщо дуже уважно читати і задуматись над тим, що написано в словах гімну, ну, ми якраз і там знайдемо відповідь. От. А вже, відповідно, виходячи з цього, в нього так само повинні бути і загальнолюдські цінності, тобто такі якісь притаманні йому риси, такі, скажімо, там, чесність, так, або доброчесність. Тобто, якщо, наприклад, людина доброчесна, то їй не потрібно проводити тренінги по антикорупції, тому що вона не буде займатися корупцією. От. Так само, відповідно, з таких от речей елементарних виростає все інше. Тобто, з відповідальності людина розуміє, що вона відповідальна за долю сім'ї, родини, села, міста, області, ну, очевидно, своєї країни. Тому от патріотизм починається з відповідальності. Дякую. Справжній патріот вписується в характеристики нашої держави або в просто людські характеристики. Якщо патріот такий формується, ще не сформований, то він повинен пройти освітній вишкіл. А основоположна функція освіти – це відтворення освіченого українця. Значить, він, перш за все, повинен бути людиною свідомою і освіченою. Якщо розкрити зміст цієї функції, то це формування громадянина, патріота, професіонала. Ну, перш за все, це якість поваги до своєї батьківщини, до своєї родини, до своїх національних цінностей. Це саме основне. Ну, і крім поваги, звичайно, це і певне почуття, якщо є якась певна загроза, звичайно, що певним чином і відстоювання тих всіх якостей, які притаманні, ну, і патріоту, і мені здається, що це і будь-якої людині. Тому що людина, яка має місце, де народилася, родину і певне суспільство, в якому вона виховується, вона вже є патріотом того суспільства, мусить бути. На мою думку, справжній саме патріот України, він повинен володіти такими якостями, як чесність, працелюбність, милосердність, відданість своїй державі. Але я вважаю найголовнішим – це саме любов до батьківщини і готовність у хвилину саме стати на захист своєї країни. Ми українці, ми любимо Україну. Слава Україні! Понад усім, я думаю, що це сила духа, тому що коли у людини міцний дух, то вона знає, що робити, як робити. Вона тоді розумова, дуже розвинена і фізично вправна, і все. Тому понад усім. Слава Україні! Слава! Я представляю Міністерство молоді та спорту України. Сім'ю колись відібрали від нашого міністерства, і, в принципі, ми наслідки того бачимо. Ми сподіваємося, що при реформі міністерства все-таки це врахують і до нас повернуть сім'ю, і хтось буде займатися цим питанням. Я хочу вас привітати від імені Міністерства молоді і спорту, яке вже третій рік поспіль є центральним органом виконавчої влади, який координує все, що стосується в сфері національного патріотичного виховання. Ми здійснюємо дуже багато заходів всеукраїнських і міжнародних. І сьогодні тут є присутні учасники всеукраїнської акції «Покрова героїв», яку Міністерство молоді і спорту вже третій рік поспіль проводить. Перша була в Донецькій області, друга в Одеській, а це вже третя на Харківщині. І дуже символічно, що ми зараз знаходимося тут. Я думаю, що цей дощ – це певна посвята нашої справи. Я не буду довше говорити, вітаю вас від учасників нашої заходу. Слава Україні! Я українець, я люблю Україну! Тому, власне кажучи, ну, я не знаю, не пишатися такою країною, такою нацією, таким народом. Тобто, ну, складно просто не пишатися. Тому для мене пишатися країною дуже просто. Я люблю Україну за її краєвиди. Я люблю Україну за її традиції.
Я люблю Україну за її красиві дівчат. Я люблю Україну за її малозвичну мову. Я люблю Україну за ці можливості, що вона мені дала. Я люблю Україну за вільний народ. Я люблю Україну за її нескореність. Дякую вам, пане Миколо. А скажіть, будь ласка, які визначні постаті вам імпонують, які вам подобаються українські? З України? Ну, насправді, мені дуже багато, знову ж таки, постаті імпонує, тобто, починаючи там від Святослава Хороброго, від Володимира Великого, можна там називати, знову ж таки, гетьманів, тобто, наших видатних, там, і той же самий Мазепа, далі Кошови, атамани, українські різні там повстання. Ну, якщо детальніше, то, наприклад, мені з 20-го століття, якщо взяти ближче, так, от мені дуже там подобаються такі, як Марко Безручко, наприклад, так. Це видатний українець із Запорізької області, з Токмака. От генерал армії УНР, тобто так, який в свій час фактично врятував від більшовицької окупації Польщу, розбивши більшовиків під Замості. Але коли йому хотіли поляки за це відзначити, він сказав, я там воював за Україну. Всі ми пишаємося нашою державою, тому що не дивлячись ні на що, наш народ зумів якби пройти усі перешкоди. Ми змогли здобути незалежність, навіть не дивлячись на те, що всі наші сусіди були нам як вороги, тому що ми зберегли всі наші традиції, обряди, які відрізняють нас від інших, і тому ми є справжньою індивідуальною нацією, і ми особливі. Тобто, як можна такими людьми якби не пишатися, так? Знову ж таки, Микола Міхновський, земляк з Харківщини, тобто, я теж, скажімо, вважаю, що це видатна особистість, це великий український лідер, тобто, який жив такі непрості часи. Симон Петлюра, Петро Болбочан, ну, власне кажучи, тільки по 20-му столітті. Можна називати дуже багатьох людей, тобто, там, знову ж таки, за очільники визвольного руху, вже періоду 20-го століття, скажімо, не періоду Другої світової війни, тут вже можна називати і Андрія Мельника, і Степана Бандеру, і Романа Шухевича, і, до речі, засновника Української повстанської армії Тараса Бульби-Боровця, мого земляка. От, власне кажучи, знову ж таки, що говорити про Слобожанщину, тобто, оскільки ми тут знаходимося, тобто, ну, це той же самий Іван Багряний, тому що це була колишня Харківська губернія, Ахтирка належала, де він народився, саме там він писав багато про Харків, і коли читаєш його твори, просто розумієш, наскільки українці талановиті, наскільки вони можуть писати. Звичайно, можна було починати з Тараса Григоровича Шевченка, який безпосередньо взагалі визначальну роль зіграв для України і далі за списком, але, може, з мого боку не зовсім чемно то робити, я історик за фахами, можу довго їх перелічувати. Я б спинилася, оскільки тут я представляю Пласт, то я б хотіла відзначити Тисовського і Петра Франка, які теж зробили величезний внесок саме для розвитку Пласту в Україні, його започаткування. Одночасно, якщо говорити про видатних українців, то це треба брати окремо листочок, дуже-дуже довго згадувати такий великий-великий перелік, тобто так, і дуже-дуже про багатьох можна говорити. От, я вже не кажу про сучасних, знову ж таки, скільки видатних особистостей, героїв України, знову ж таки, можна великий перелік. Тому от це доповнює і перше ваше запитання, чому я пишаюсь Україною, тому що це країна таких людей, таких видатних людей. А говорити, знову ж таки, про Циолковського, так, про Корольова, ну, науковців там українських, тобто, ну, це українці дуже зробили великий внесок в світову культуру, в світову науку. От, і нам ще треба з цим працювати, щоб ширше про це знали, тобто, що ми не якісь там хутір, та, десь там на хуторі Європи. Ні, насправді ми творили цю Європу, ми творили цю цивілізацію. От, ну, не потрібно це створювати міфи, тобто так, що там від українців пішло людство. Але не потрібно забувати те, що ми дійсно зробили. Ми українці! Ми любимо свою державу! Дякую вам, пане Миколо. А назвіть, будь ласка, національні українські символи. А, знову ж таки, якщо говорити про символи, то, напевно, потрібно почати, що один з головних символів – це самобутність, так? Все, що відображає нашу самобутність. Це наша мова,
це наша культура. Тобто так, це все символи України. Тобто так, це основні символи. Тому що якщо немає мови, немає власної культури, то нема, власне, тоді кажуть, немає такого народу. А відповідно, давайте подумаємо, як кажуть в сусідній країні деякі очільники їхнього Міністерства закордонних справ, що давайте створюємо якусь там європейську комісію, яка буде визначати, що таке українці, що таке український народ. Хочеться, щоб система виховання і реалізація, скажімо, концепції, яку президентом підписана, яка і міністерствами затверджена, в тому числі Міністерством молоді і спорту, і Міністерством освіти і науки, яка на регіональному рівні вирішена, була без закликів «любить будь-що». А створювалися умови для зростання її. От. От, насправді, один з наших головних символів – це, власне, наша мова. Тому що навіть в Святій Софії, яка збудована там тисячу років тому, на цеглі написи мовою близькою до сучасної української. Навіть ім'я там пише не Владимир, а Володимир. Тобто це така наша глибока цінність, тобто наша мова, вона, наша мова витворена нашим народом, тобто з різних діалектів, з різних говірок, вона жива, вона природня. Вона... Я люблю Україну за її ніжну мову. Я люблю Україну за її історію. Я люблю Україну за гарну культуру. Я люблю Україну за її красиві пісні. Я люблю Україну за своїх батьків. Я люблю Україну за родючі землі. Я люблю Україну за широкі поля. Я люблю Україну за гарних дівчат. Знову ж таки, якщо йти далі про символи України говорити, це обов'язково все, що стосується символіки, яка відображала боротьбу за державну незалежність, за, ну, за наш суверенітет. Тобто так, це і синьо-жовтий стяг наш, і жовто-блакитний, як дехто зараз говорить, та він теж був символом боротьби за, і червоно-чорний стяг. Це очевидно, що це символи, наші національні символи, які ми повинні берегти. Знову ж таки, в нас є ще інші символи, тобто, скажімо, такі, як Герої Небесної Сотні. Та? Це теж національні символи України. Тобто нас, про нашу країну знають, тому що весь світ побачив, як за цінність гідності люди з дерев'яними щитами йдуть проти автоматів. Тобто це якби не кожен народ може, ну, пишатися такими людьми. Тобто хіба це не символ? Це символ. Гарб, одяг, калина, так. Мак, так. Рушник, так. Мати. Да. Мати. Вишиванка. Хліб. Вишиванка. Каравай. Каравай. Патріотизм – це не лозунг, а щоденна праця на благо своєї батьківщини. Патріотизм – це почуття, це любов до своєї вітчизни, це любов до своєї культури. Патріотизм – це коли ти готовий положити душу і тіло ради захисту своєї України. Знаєш ти і я, Україна! Тут найкращі люди є у них. Мета, щоб жилось всім добре, много я. Літа, Україна! Країна єдина, Україна! Найкраща країна, Україна! Широкі простори, озера, моря. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Гей, там на горі січі йде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує раз, два, три, гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий,